Терміново головком прокоментував питання мобілізації півмільйона людей. Заяви Залужного шокували. Про всі деталі вже за мить. Ви на Фаберці новин. Моє ім'я Анастасія Федору. Одразу ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Ну а тепер до справи. Валерій Залужний вийшов на терміновий брифінг. Головнокомандувач прокоментував резонансний законопроєкт про посилення мобілізації. Зокрема, генерал заявив, що 500 тисяч осіб не планують мобілізовувати вже завтра. Це план на весь наступний рік. Когось до лав ЗСУ мобілізують раніше, ну а когось пізніше. Послухаємо. Ця потреба, звісно, вона розбита на певні періоди. Звісно. Тобто хтось буде мобілізований у січні місяці, а хтось і навіть і в грудні. І скажу вам, що про те, що ми не ведемо мову про те, що там оцю всю потребу зараз нам потрібно для того, щоб і вдіти, і обути, і зброю дати. Ні, це зовсім не так. Я скажу так, що і 23-й рок відбувався точно так же саме по такій же схемі. При цьому ані Залужний, ані інші представники командування не хочуть втручатися у питання, хто може отримати відстрочку, а хто ні. Головком наголосив, що це не його компетенція, мовляв, йому важливо, щоб люди прийшли у військо. Іншими процесами має займатися влада. Те ж саме стосується і груп інвалідності. Залужний переконаний, що це справа ВЛК, мовляв, вона має визначати, придатна людина до служби чи ні. Для цього, за словами генерала, і прибрали термін «обмежено придатний». Цитую, я вважаю, що на сьогоднішній день оперування ступенем інвалідності другої групи, третьої групи, воно зараз не є актуальним. Чому? Тому що вирішує придатність до військової служби не інвалідність, яку має людина, а військово-лікарська комісія, яка визначає, чи придатна людина до військової служби або непридатна. Кінець цитати. Водночас Залужний виступив проти пункту законопроєкту щодо проведення ротації на фронті кожні півроку і пояснив, чому. Увага на екран. Ситуація на фронті, перш від чого залежить, це від дій противника. І ми не можемо спрогнозувати про те, що це буде 6 місяців, 5 місяців, 3 місяці. Ситуація буває абсолютно різна, повірте мені. І знову ж таки, якщо люди, які пропонують 6 місяців проводити ротацію, ну, вони мають розуміти, тоді бойовий комплект військ необхідно збільшувати, ну, приблизно, хоча б у 2 рази. Із демобілізацією військових ситуація дещо інша. Залужний готовий погодитись на цей пункт у майбутньому, але не в тих умовах, які склалися на фронті саме зараз. Головком назвав основні передумови, за яких демобілізація можлива. Далі пряма мова. Разом з Міністерством оборони ми погодилися на цифру 36 місяців, сподіваючись на 2 моменти. Перше, про те, що не буде загострення на фронті, це раз. І по-друге, саме головне, що цих людей через 36 місяців буде ким замінити. Зміни в роботі ТЦК наразі ще тривають, деяких керівників уже поміняли. Залужний пообіцяв, що проблеми з кадровими представниками в ТЦК будуть вирішені. Однак, станом на зараз, головком їх роботою не задоволений. Послухаємо. Ну, чесно сказати, роботою їхньою я поки що не задоволений. Поки що не задоволений і, відповідно, якби я був би її задоволений, ми б зараз не обговорювали саме питання цього законопроекту. Питання електронних повісток військовозобов'язаним генерала не турбує. Залужний натякнув, що не може вплинути на цей процес. Водночас наголосив, що пропозиція щодо електронного кабінета не дійшла не від Генштабу. Давайте послухаємо. Ми, скажімо так, раді любому способу, який забезпечить нашу потребу у людях. Якщо внаслідок електронних повісток ми їх отримаємо, це буде дуже добре. Якщо це буде здійснено якимось іншим чином, також це дуже добре. Але знову ж таки, що ну, і Збройні Сили України, і Генеральний штаб безпосередньо, ну, скажімо так, в цих питаннях ми, скажімо так, знаходимося у ролі більше споживачів. Наступного року війна точно буде відрізнятися від цьогорічної. За словами Залужного, з цим згодні і західні партнери. Наразі ЗСУ роблять усе можливе, щоб наростити технологічну базу і успішно протистояти ворогу. Проблема в тому, що і Росія не відстає. Увага на екран. 24-й рік, він не просто буде відрізнятися, а він має відрізнитися, 24-й рік від 23-го року. Бо інакше нас чекає те, про те, що я писав у статті. Відповідно, ми ці проблеми знайшли.
і знайшли десь, мабуть, 90% вже рішень цих питань, які необхідно обов'язково вирішити для того, щоб в наступному році діяти більш ефективно і, саме головне, зберегти людей. Головнокомандувач не розкриває, що відомо Україні про військові плани Росії на наступний рік, але обіцяє адекватну відповідь. Каже, даних про дії окупантів українського командування достатньо. Послухаємо генерала. Ми уважно відслідковуємо. У нас на сьогоднішній день є достатньо розвідувальних органів, які проводять відповідну роботу, і нам, у нас навіть є на сьогоднішній день можливість співставляти ті чи інші дані, порівнювати дані, які дають наші партнери, порівнювати дані, які дають наші органи розвідки. І ми все робимо для того, щоб адекватно на це реагувати. Друзі, з якими твердженнями Залужного щодо мобілізації ви погоджуєтесь, а з якими – ні? Долучайтеся до обговорення у коментарях під випуском. Цікава ваша думка. Дякую, що залишаєтесь із «Фабрикою новин». Побачимось.